В Україні створили мапу закладів з автономним живленням. Тих, які завдяки генераторам та іншому устаткуванню здатні працювати і під час планових та аварійних відключень світла. Серед позначок на мапі і вінницькі заклади. Зокрема, кав'ярні, коворкінги, магазини, АЗС, шиномонтажі та студії краси. Оприлюднили карту на сайті «Лун-місто». Мапа інтерактивна, тож постійно оновлюється.